Ви олігарх? Ні. Чому? Тому що олігарх – це та людина, яка використовує державну владу для власного збагачення. Раптом хто забув, я нагадаю, що Петро Порошенко 20 років майже безперервно займає державні посади. З 98-го року він був народним депутатом, заступником голови Ради Нацбанку, знову народним депутатом, секретарем Ради національної безпеки і оборони, ще раз народним депутатом, міністром закордонних справ, міністром економічного розвитку і торгівлі і, не повірите, знову народним депутатом і головою Ради НБУ. Це означає, що свою бізнес-імперію він збудував, займаючи найвищі керівні державні посади. Тобто походження своїх коштів він пояснює бізнесом, яким не міг займатися. Якщо ключова проблема України в зрощенні влади і бізнесу, проблема, яка є причиною тотальної корупції, то він і є уособленням цієї проблеми. Головні теми обговорення сторін під час візиту Петра Порошенка в Індонезію. Як зазначив президент України, виступаючи на бізнес-форумі у Джакарті, зараз завдяки угоді між Україною та ЄС у відносинах з Індонезією також відкриваються нові можливості, вигідні для обох сторін. З 1 січня 2016-го набула чинності глибока і всеосяжна угода про вільну торгівлю України з Євросоюзом. Ми маємо дешеву і дуже кваліфіковану робочу силу.